сьогодні у нас такий весняний день, сонячний. Ми з вами сьогодні продовжуємо теми по композиції. Кожна свою, той, що не завершить, те завершимо. Ми з вами продовжуємо малювати академічний натюрморт, так? Давайте з вами пригадаємо правила, на які звертаємо увагу. Малюй технічно, тобто береш як пензлик за ворсом, ось так ти наносиш, як ворс. Наша студія ставить за мету надати саме професійну образотворчу освіту. Образотворча освіта – це навички і плюс світогляд, той, як формується під час занять. Я почала розуміти, що мені подобається більше. Я зрозуміла, в якій техніці, в якому стилі мені більше подобається малювати і що я вмію саме малювати. Влада дуже добре, технічно молодець. Єдине, що увага – перший план. За цей час, що я навчалася у студії, я відкрила для себе нове коло друзів, новий світогляд. Художник – це людина така з широким світоглядом, да, яка багато читає, багато чого знає. Саме у початку він починає знайомитися з така в нас із композиція по епохах. Доба Єгипту наймолодше починає, далі йде Греція, йде у нас Ренесанс, далі йде барокко і так далі, так модерн і до модернізму, постмодернізму, абстракціонізму ми все це робимо. Тобто кожного року діти малюють, поринають цю атмосферу повністю. У нас є освітній блок, коли ми відвідуємо музеї не тільки Чернігова, обов'язково, а й Києва, і взагалі України. Під час цих занять дитина, коли ви розумієте, вона бачить ці високі зразки. Я дуже люблю ці наші освітні подорожі, бо вони освітні. Ми там розповідаємо, ходимо, показуємо. Багато вже є прикладів, коли діти от відкривають для себе світ зовсім іншого боку. Вони обирають інший шлях по життю, крім професійного, просто високий зразок життя. За ці 10 років я дуже так залишився великий багаж знань у мене. Мені дуже подобається, що ми не розвиваємося в одному жанрі, а в багатьох. Тобто ми малюємо там олією, акрилом, також гравюри робили. І ще ми робили з пластиліну скульптури, також виїжджаємо на пленери. Тут тебе не будуть змушувати малювати щось, що ти не хочеш цього робити, наприклад. Ти можеш малювати те, що тобі подобається, до чого в тебе лежить душа. Мені подобається сама атмосфера під час занять. Вона дуже спокійна, особливо з музикою піаніно. Та мені також подобається, як нам розповідають про деяких художників, про історію мистецтва та про деякі засоби або стилі. Я навчилася малювати різними техніками, різними фарбами, наприклад, гуашю або акварелью. Також навчилася робити гарні лінагравюри, скульптури. Ти не зовсім робишся вузьким в певному напрямку. Ти розвиваєшся в усіх напрямках. Це саме таке чудове, що могло б статися. Коли дитина отримує, крім звичайних навичок, академічну освіту, тобто академічний рисунок, живопис, все, і ще й такі речі, я думаю, що вони просто якби додають смаку до життя. Дитина взагалі щаслива, коли вона навчається за цікавність. Коли вона зацікавлена в чомусь, у неї є хобі, є професія, вона реалізується, і тоді неуспішних сценаріїв в житті у дитини не буває. Тоді вона щаслива, щасливі батьки, я думаю, що це добре.